Повідомлення про замінування Миколаївської гімназії номер 31 надійшло близько 10-ї години ранку. На місце події прибули профільні служби для проведення перевірки. Учнів та працівників закладу правоохоронці евакуювали. Район можливої небезпеки огородили сигнальною стрічкою. За дітьми приходять батьки та забирають додому. Це кошмар якийсь, просто холодно, що дітки на вулиці. Це жах якийсь. Холодно, діти на вулиці. Намагаємось, якщо з одного двору, забирати ще когось. Єдине, що нас рятує, що у нас робота не офісна, і ми можемо з неї зірватися та приїхати. Я не уявляю, як батькам, які в офісі, в магазинах. Це жах. До приїзду батьків діти разом з вчителями стоять на вулиці. Директорка закладу Аліна Архіпова говорить, третій день поспіль евакуюють дітей. Просимо батьків одразу забирати дітей, як тільки ми повідомляємо в соцмережах і класні керівники сповіщають своїх теж батьків про те, що в нас така ситуація. Тому середня школа, діти йдуть самостійно додому, одразу не стоять на вулиці, не мерзнуть. А початкова школа, то батьки за ними приходять. Батьки хвилюються за своїх дітей, їх можна зрозуміти. Виходять із пропозиціями щодо того, щоб до кінця цього тижня навчатись дистанційно. Станом на 11:44 перевірку у гімназії закінчили. Сьогодні до поліції надійшло повідомлення про те, що заміновано 3 навчальних заклади. Поліцейські обстежили навчальні заклади, вибухових пристроїв не виявлено. Після перевірок директорка гімназії Аліна Архіпова кореспондентам Суспільного сказала, відповідно до колективного звернення батьків, 13 та 14 січня заклад навчатиметься дистанційно. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.